зустрічайте 2 листопада о 19 годині у драмтеатрі «Ліса Петний батальйон». Море позитиву, гумор та яскраві емоції. Благодійний концерт на підтримку ССУ. Квитки в усіх касах міста. Живий звук. Сміємось, отже не здаємось. 3 листопада Західна ліга сміху запрошує на благодійний півфінал за участю українських колективів та зіркових тренерів телевізійного проєкту. Всі виручені кошти будуть передані для потреб ЗСУ. 3 листопада міський будинок культури, 18:00. Донати на karabas.com.rv та у касі МБК. Тріолан – надійний постачальник телебачення. Дивись 145 каналів Тріолан на телевізорі, ноутбуці, планшеті та смартфоні. Будь-де – вдома, на роботі, в дорозі та навіть на дачі. З можливістю користування архівом телепередач за тиждень. Тріолан – кожен знайде, що подивитись. Клесівський кар'єр нерудних копалин «Технобуд» – це нерудні будматеріали, що відповідають державним та європейським стандартам. Гранітний щебінь, кубовидний, щебенево-піщані суміші, відсів, пісок, природний, митий, збагачений, бутовий камінь для дорожнього будівництва, виробництва бетонів, житлового та промислового будівництва. Потужність заводу – близько 7 мільйонів тонн продукції на рік. Постачання здійснюється залізничним або вантажним транспортом. Телефон 050 10 00 400. Клесівський кар'єр нерудних копалин «Технобуд». 20 років успішної діяльності на ринку. Кожен сам обирає свій спосіб життя, проте не завжди усвідомлює ризики для здоров'я. Ти можеш зберегти своє серце. Обирай здоровий спосіб життя. Стань на варті свого серця. Нашої протиповітряної